Дорожньо-транспортна пригода на Херсонщині. Перевернулося авто з прикордонниками. Є загиблий і постраждалі. Троє військовослужбовців Держприкордонслужби на особистому легковому автомобілі їхали до місця служби. На 4-му кілометрі автодороги у напрямку від Каланчака. До селища Преображанка водій не впорався з керуванням. Автомобіль з'їхав кювет і перевернувся. Сьогодні близько 8-ї години ранку троє військовослужбовців Херсонського прикордонного загону їхали на власному транспорті до місця несення служби на відділ прикордонної служби Преображенка. Не впоравшись з керуванням, трапилась дорожньо-транспортна пригода. Один з військовослужбовців загинув на місці. Сім'ї військовослужбовців висловлюємо співчуття. Другий військовослужбовець зараз знаходиться в важкому стані в Каланчацькій лікарні. Третій військовослужбовець в задовільному стані, але теж перебуває у лікарні. Загиблому 30 років, дружини та дітей він не мав. Попередня причина аварії – втрата управління на слизькій дорозі. Ведеться перевірка.